Я ніколи не був у Маріуполі. Я ніколи не бачив там моря. Я не був таким одиноким, не сидів в підвалах заводу того. Ці думки приходять до мене з самого початку. І я їх почав записувати просто на телефон. От воно мені приходить, я записую на телефон, і от мені так просто підказали, а чому ти не ділишся цим з людьми? Можливо, їм буде цікаво. І от я почав записувати на відео. І знаєте, думок от прям дуже багато. Чим більше ти записуєш, тим більше воно приходить. Мене звуть Степан, мені 27 років, сам родом з Ужгорода. У військах з 15-го року, проходив службу за контрактом. У 18-му році звільнився з військ і жив цивільним життям до 24 лютого. 24 числа, як я дізнався про це все, і не знаю, в мене вдома був готовий баул. Я не знав, що буде повномасштабно, я не знав, коли мене викличуть і чи викличуть взагалі. Але в мене була форма, у мене було взуття, ну і все спорядження, яке я мав, я просто згріб в баул, вдома сказав, що я йду. Це наш обов'язок, і це якраз той час, коли ти можеш себе проявити як чоловік, як громадянин, не знаю, як взагалі людина, тому що коли кажуть, а чому, наприклад, чому саме ти? А кому легше? Жінкам, хто це має робити за нас? Чи якісь за кордону мають приїжджати війська, чи хто? Це в першу чергу наша робота, наша справа. Тому це все без роздумів. Я, наприклад, на людей дивлюсь по якихось таких особистих якостях. Так, раніше служив, великий плюс. Не служив, научим всьому, що потрібно. Тобто навчитися можна всьому. Немає якихось індивідуальностей, тобто цей от має копати, а цей не має копати, наприклад. Ми всі в одній упряжці, як кажуть, і ми відповідаємо, чи то великий загон, чи маленький, ми відповідаємо один за одного, і кожен має робити свою роботу, назначену йому, і якщо він її не вміє, його навчать цій роботі. І, від цього залежить наше життя, а від наших життів залежить перемога, тому що ми ж не прийшли помирати, ми прийшли захищати землю свою. Коли здається, що всі вже покинули, зрадили всі і забули, і діватись звідти нікуди, є одна дорога до Бога. Прошу прощення від народу нашого, молимося всі якомога. Я не був з тобою, братику. Але серцем я завжди був поруч. Я так хотів би віддати все, щоб побачити вас всіх вдома. Я ніколи не пробачив, що допустили голенівці такого. Я знаю, мій вірш вам нічим не зарадить. Але я пишу, щоб ви знали, що є ті, хто вас ніколи не зрадить. Щоб знати, як вас всіх з полону забрати. Чекаємо вас всіх вдома.